Добрий вечір. Насправді сьогодні в кожній з панелей, які тут обговорювали, Україна звучала червоною ниткою, просто проходила через всі теми. Особливу увагу під час відкриття зробив, наголосив на українській темі Вольфганг Ішінгер, який є господарем цієї конференції. Так само в головному ролику, там відеоматеріалі, які підготували для учасників, теж було багато про Україну. І Наталія Яресько там говорила від імені України про безпеку, про те, з чим світ зараз намагається боротися. Наголошую окремо, що президент України виступав сьогодні саме перед цією аудиторією. Це теж такий важливий сигнал, що все ж таки хочуть чути Україну і дають слово нашій державі. Другий момент скажу. Таня сказала, що справді в кулуарах відбувається дуже багато зустрічей. Президент під час свого виступу згадав, що в нього відбулася коротка зустріч з віце-президентом США, який коротко вже міг сказати, що він підтвердив свою підтримку Україні. Це те, що він сказав під час офіційного виступу. Я вам просто переповідаю. Спасибо, Світлана. Світлана, ответьте еще на один вопрос. Організатори Мюнхенської конференції в этом году в своем ежегодном докладе сказали, что 2017 год будет очень критичным для Украины. Что они имели в виду? Чего нам ждать? 2017 станет подтверждением, насколько евроатлантическая и европейская коалиция сможет сберегти єдність по отношению до агресора Росії. Йдеться насамперед про, безумовно, санкції. І другий момент – це, звичайно ж, стратегія Сполучених Штатів Америки, яку вона вибере по відношенню до Росії і до України. Найочікуваніший виступ буде завтра від віце-президента США вранці. І всі лідери тут його з нетерпінням очікують, чи буде озвучена, власне, позиція нового президента щодо того, як він буде розвивати далі свою політику по відношенню до Кремля. Понятно. Спасибо вам, Светлана, что нашли время.